що має робити українська влада для того, щоб в разі найгіршого варіанту розвитку подій ми зреагували адекватно? Ваша думка? Дві речі: гроші і мобілізація. Ми сьогодні бачимо так званий бюджет Збройних сил України, який насправді сьогодні є менший за бюджет Міністерства внутрішніх справ. Насправді менший. Ну, тому що в ньому величезна кількість, власне, туди. Ну, ми щойно бачили, як гелікоптери військові літають по Карпатах, по Гуті. Це той бюджет. Це не запущене виробництво танків наших, оплот. Це далі існує «Укроборонпром». Він далі існує, далі заробляє гроші великі. Тобто тут є проблема. Друга проблема – це є внутрішній настрій суспільства. Чи готове сьогодні суспільство? Чи суспільство піде за верховним головнокомандувачем воювати? Чи готові підняти суспільство? Бо це дуже важкий ворог, дуже сильний ворог. Тут шапками, закиданням не вийде. І наступне питання – що наші партнери, союзники, без них в цих умовах, коли ми не маємо адекватної відповіді військової техніки, сучасної техніки, на відповідь, ми навіть жодного супутника не маємо. Ви чули про ті фотографії, які нам надали іноземці, так? Це є космічні зйомки супутників. За 8 років Україна досі не має жодного військового супутника, жодного супутника, який би... Ну, давав нам таку можливість. Колись ми купували фотографії безкоштовно, спочатку давали нам Канада, потім намагалися щось купувати. Зараз ми взагалі не маємо. Ми сліпі. В москалів є цілі космічні війська. Чи готова сьогодні Україна самостійно? Дуже складно, дуже важко. Тому такі країни, гаранти Будапештського меморандуму, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, базові наші партнери, союзники, які би нам надали допомогу. Переконуюсь в думці, що найкращий досвід вирішення таких проблем, наприклад, в державі Ізраїль. Всі, хто хоче обіймати посади державної служби від органів місцевого самоврядування до депутатського корпусу, мають служити в армії. Хто не служив в армії, той не може. Іде в приватний бізнес, платить більше податки. Я собі не уявляю, як старший сержант Збройних сил України, коли мені буде наказ стріляти, я кажу, чекайте, я подумаю. Ой, мені треба зібратися з думками, я не маю на це часу, я не можу зустрітися з розвідниками, ну тому що вони пішли. Агов, ти де був? Тобі завтра нас вести в бій. Куди ти ходиш? Що ти робиш? Командир, верховний головнокомандувач. Ось у чого є проблема. Вони не розуміють. Вони зараз збільшують бюджет Верховної Ради на закупівлю ковроліну, нових техніки нової, шклянок під коньяк. Куди ви гроші витрачаєте? Та сьогодні зарплата солдата, військовика 10-12 тисяч гривень, заповнення частин 50%. Ніхто не хоче йти служити зараз. Сьогодні проблема. Я свою частину, там, де я служив, звертаюся, закривають очі, з 4 гармат 2 стріляють, а має бути 6 в батареї. Про що говоримо? Тобто вони не готові, кардинально не готові. Сьогодні на будь-якому рівні, чи офіційно-дипломатично, що в нас, дипломатичні стосунки розірвані з Московією? Ні. У нас кордон закритий офіційно з Московією? Ні. Ні, нічого не закрито. Ми в набат б'ємо, кричимо на весь світ? Ні, все класно, тишина. А завтра що будемо робити? Коли маємо проблему, надзвичайний негатив сьогодні має в Збройних силах після Вагнергейту. Просто неймовірний негатив. Я називаю це слово. Так. Я його називав. Солдати говорять, військовики говорять, далбадятли. Інакше не називаю, я говорю сленгом Збройних сил. Окей. Собі можу дозволити такі речі сказати. Це цензурне слово. Бо хлопці інакше говорять на нього. Просто інакшому. Тому говорити про те, що вони сьогодні думають про те, як захищати країну, ні. Вони сьогодні думають, як відмазатися. Технологія одна – все заперечувати. Вони взяли собі цю технологію за основу. Ні, це неправда, ні, це не було. Маленький приклад. Некоректно, але маленький. Південна Корея. 11-та президент Південної Кореї. Пак Кім Хі. Отримала. Мала дуже хорошу радницю, яка їх так нарадила, що отримала 24 роки ув'язнення. Дорадиться. Єрмак дорадиться з Зеленським. Дорадяться. Ну навіщо? Ви не вчитеся на чужих помилках. Ну будете мати своє. Ви що думаєте, що нема запису дзвоника? Є запис дзвоника Єрмака.
Ну, є запис дзвоника. Ну, він рано чи пізно вилізе. Угу. Ну, рано чи пізно це буде. Гелікоптери літають. Ну, рано чи пізно здадуть. За чиїм розпорядженням? Хто це буде? Воно вилізе.